Загальні бойові втрати противника станом на 12 лютого 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 137 780 осіб ліквідовано, танків 3 280, бойових броньованих машин 6 488, артилерійський систем 2 287, РСЗВ 465, засобів ППО 234, літаків 296. Гелікоптерів 286, автомобільної техніки та автоцистерн 5148, кораблів та катерів 18, БПЛА оперативно тактичного рівня 2007, крилатих ракет 857, спеціальної техніки 215, дані уточнюються.